Доброго дня! Вас вітає черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності. Минулого тижня наш навчальний заклад відвідали близько 120 курсантів та студентів з різних вишів України для участі у другому етапі Всеукраїнської студентської олімпіади з безпеки і життєдіяльності. 23, 24 та 25 квітня на базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності оцінювали практичний досвід та навики з надання домедичної допомоги учасників другого етапу Всеукраїнської олімпіади з безпеки життєдіяльності. Перед студентами та курсантами були змодельовані реальні обставини надзвичайної ситуації, при яких уявні потерпілі отримали травми різної складності. Саме від швидкості, точності та компетентності їхніх дій було визначено рівень теоретичних знань та практичних вмінь. От і завершився другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з безпеки життєдіяльності. 116 учасників боролися за дипломи 1, 2 та 3 ступеня у 7 групах відповідно до специфіки навчального закладу. Зараз ми присутні на урочистому закритті олімпіади, і за декілька митей відбудеться нагородження переможців. Підводячи підсумки, компетентне журі визначило переможців другого етапу Всеукраїнської олімпіади з безпеки життєдіяльності шляхом додавання результатів за теоретичну та практичну частину. Залежно від специфіки вищих навчальних закладів учасників розподілили на 7 груп, в кожній з яких було визначено дипломатів 1, 2 і 3 ступенів. Ми раді вже вдруге вітати вас у стінах нашого навчального закладу. Саме такі масштабні заходи дають змогу переймати безцінний досвід у сфері безпеки життєдіяльності. Ми маємо вчитись безпеки життєдіяльності один в одного та у європейських колег, аби попередити, запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, зазначив у вітальному слові виконуючий обов'язки ректора університету професор Мирослав Коваль. Слід зазначити, що окрім дипломатів, усі учасники отримали грамоти, подарунки від спонсорів олімпіади, безцінний практичний досвід та незабутні враження від перебування у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Увесь світ доземно схиляється в подяці перед ліквідаторами страшної аварії планетарного масштабу, перед живими і перед пам'яттю до часу загиблих від радіаційного смерчу. В університеті відбулися заходи з нагоди 32-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Курсантські підрозділи, ректорат, ветерани, науково-педагогічна спільнота, гості навчального закладу, учасники другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади з безпеки життєдіяльності віддали шану всім тим, хто пройшов пекельне горнило в смертельнім двобої заради нашого життя та життя прийдешніх поколінь. У церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбулася літургія та спільна молитва за померлих і живих героїв Чорнобиля. У скорботнім мовчанні присутні долучилися до покладання квітів до підніжжя пам'ятника героям-ліквідаторам аварії на ЧАЕС, який зведений на території університету у 2011 році як знак шани усім, хто ціною власного життя та здоров'я вберіг мільйони людей. Курсанти та студенти поспілкувались із ветеранами навчального закладу, побажавши їм міцного здоров'я та добробуту. Згодом представники університету взяли участь у покладанні квітів та проведенні чину панахиди за жертвами аварії біля пам'ятного знака героям і жертвам Чорнобиля на вулиці Морозній, 31А. 26 квітня творчі колективи навчально-наукового інституту цивільного захисту під вмілим керівництвом заступників начальників курсів, вшановуючи непроминальну пам'ять героїв-ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, презентували глядачам нашого університету «Вечір пам'яті. Чорнобиль не має минулого». Нам, новому поколінню, не вдасться нічого змінити, та в наших силах не допустити того жахіття, котре сколихнуло нашу державу, усю Європу. Ми віримо, що нам вистачить сили не забути подвиг братів. Історія – річ непроста. Вона ламає, руйнує, будує і нагадує. Усе мене залишиться героєм. Про них варто знати, і їх подвиги є орієнтирами для нового суспільства. Наразі це все. До нових зустрічей!